Як ми вже повідомляли раніше, із 11.30 9 лютого і до 9 березня польські фермери блокують пункт пропуску Дорогуський Агодин. Відтепер протестувальники пропускають лише по одному комерційному вантажу за годину. А вже із 12 лютого рух вантажних транспортних засобів через пункт пропуску Устилуг-Зосин теж буде обмежено. Пропускатимуть по три вантажівки за годину. Щоби повністю заблокувати кордон, польські фермери планують і перешкоджати перевантаженню українських сільськогосподарських товарів залізницею. Від сьогодні вони біля Хрубишова, це приблизно 20 кілометрів від українського кордону в бік Польщі. Там, де станція перевантаження залізнична, так само виставили пікет і будуть перешкоджати перевантаженню української агропродукції на інші види транспорту з тим, аби вона теж не йшла територію Польщі.